Ми вітання усім, хто суботній вечір 22 травня проводить разом з телекомпанією «Жасмін». Як завжди в цей час, до вашої уваги інформація про те, чим живе Жашківський край останніми днями. У студії Людмила Бендовська і сьогодні, зокрема, про таке. У Жашкові відбувся мітинг, присвячений Дню пам'яті жертв депортації кримсько-татарського народу з Криму. На засіданні колегії відділу освіти презентували нову комп'ютерну програму для допоміжного навчання учнів. У Жашкові створено молодіжну громадську організацію «Нове місто». Хореографічний колектив «Веселка» відсвяткував концертом свій 20-літній ювілей. Бештечківський сільський голова Станіслав Дуплій склав свої повноваження. 21 травня в Бештечках відбулася сесія сільської ради, в ході якої очільник села і повідомив депутатам про своє рішення залишити посаду у зв'язку з фактичним виходом на пенсію. До моменту обрання громадою нового голови його обов'язки виконуватиме секретар сільської ради Валентина Примак. Це вже третя сільська рада, яка залишилася без голови. З липня минулого року – Соколівська, а з лютого 2015-го – Новогребельська. У травні українство відзначає День матері. Не залишилось непоміченим це свято і жашківськими майстрами слова, зокрема, творчим об'єднанням «Мистецька толока». Засідання відбулося безпосередньо у День матері і було присвячено темі материнства. Найбільше з цих фотографій подобається мені оця фотографія, бо вона подобалась моїй мамці. Це її життя. Вона пройшла всі поля красилівські поряд з нею. Був в Германії. Коли він прийшов з Германії, вони через дорогу жили, побачили одне одного і покохали, і на все життя. І от 30 років вже мама без тата, і ми оберігаємо його. Сьогодні такий день, якраз і приїхала вчора моя мамочка на це свято. І на День перемоги, і на День матері. Хай Господь дає здоров'ячка, світла в неї голівонька. І ми вже ввели таке, вона читала сама дуже багато книг, а це тепер сестра її читала, тепер читаю я, Оксанка, і от Дарінка листає її малюночки через те, що мамі це потрібно. Не можу не сказати про свою свекруху, другу маму, Бачинська Віра Федорівна, медсестра Красилівської лікарні. Все село знає, як бігла, допомагала всім, кому потрібна була допомога. І ось вона якраз з моїм чоловіком. Дуже гарна жінка, дуже мудра жінка, дуже порядна жінка. На світі вже нема. Прийшла Германія. І вона, і її чоловік, тобто мій свекор, альмужний Степан Назарович, і кращий друг мого батька. Телефонує мама сину. Синочок, рідний, знову я. У мене ти один-єдиний, кровиночка, синок моя. Як хочу я тебе зустріти, чекаю день у день тебе. Не можу я без тебе жити, картаю я за це себе. Синок відповідав: матусю, я дуже зайнятий якраз. Коли від праці я звільнюся, ми поговоримо ще раз. Так день, так другий, так і п'ятий. Хвилини вільної нема. Чекала мама ніби свята, синочка рідного, дарма. Телефонує син до мами, нарешті вільний для розмов. І розігралася тяжка драма через сімейну цю любов. Як справи, мамо? Що там сталося? Телефонуєш, просто жах. Пробач, синок, що не зізналась. В лікарні я була на днях. Хвороба вже давно у мене. Жить залишилось 10 днів. Тут крик синочка: мамо, нене, я взавтра буду. Зрозумів? Все лікувати, мамо, можна. Не слухай їхніх теревень. У відповідь гудки тривожні. Сьогодні був 10-й день. Члени мистецької толуки – люди творчі та активні, не залишаються байдужими до подій, що відбуваються в країні та світі. Так, 18 травня, у День пам'яті жертв депортації кримсько-татарського народу з Криму, в Україні та за кордоном було заплановано низку пам'ятних заходів до 71-ї річниці цієї трагічної дати. От і толочани ініціювали та спільно з освітянами, школярами і небайдужими жителями міста організували мітинг. Захід вирішили провести біля пам'ятника Шевченку, постамент якого буквально загорнули у прапор кримських татар. Сьогодні ми тут зібралися біля велетня українського духу, біля Тараса Григоровича Шевченка. Сьогодні день скорботи і вшанування депортованих народів Криму. 18 травня в 1944 році в Середню Азію з півострова був відправлений перший ешелон кримських татар. Загалом протягом кількох днів тоді депортували понад 180 тисяч людей. Депортацію пережили менше 50% громадян, доставлених до віддалених районів колишнього Радянського Союзу. А тим, хто вижив, було заборонено повертатися на рідну землю аж до 1988 року.
Цим сторінкам історії майстри Слобожанківщини та України присвятили чимало творів. Не грім гуркотить там у небі, це постріли незвичних нам гармат. Сусідські дії підступні і ганебні, на нашу землю справжній прийшов кат. О, як тебе в країну захистити від крику ран, бо ж біль з'їда вогнем. Сьогодні і на завтра, сьогодні і на вчора я у душі тримаю вишневих свіч сади. Сьогодні лунало багато віршованих рядків із вуст школярів. Де велич ваша, сила ваша де, на ясні зорі і на тихі води, вже чорна ваша злоба не впаде. Народ росте і множиться і діє, без ваших нагаїв і палаша. Чи не найбільше вразив гімн кримських татар, який так схожий на гімн України? І якщо в житті спокійнім не терпітиму за миг, кров гаряча до краплини висохне нехай в мені. Я поклявся світло правди в темний край принести свій. Бо чому не може брата брат побачити в пітьмі? Разом із кримчанами у ті роки депортували представників багатьох інших етносів, зокрема тих, кого сталінським режимом було визнано неблагонадійними. З-поміж них і вірмен. Вірменська спільнота живе і в Жашкові, тож їх запросили взяти участь у мітингу. Ми спокійно живемо на цій землі, ми радуємося життю, ми вважаємо Україну своєю другою родиною, тому що це країна, де стоїть жити, де стоїть радуватися життю. Мітинг зібрав близько півсотні людей. Це небагато, втім жашківчани підтримали народ, який і сьогодні разом з українцями зазнає утисків східного сусіда. Сьогоднішній захід присвячений 71-й річниці з дня депортації кримських татар. Я вважаю, що наша участь у загально-всеукраїнській акції є надзвичайно важливою, оскільки потрібно співпереживати з тими народами, які населяють нашу Україну, дати їм також надію на те, що в час борні, в час війни ми повинні бути разом. І який би народ за своєю кількістю не був, він заслуговує на повагу, на мирне співіснування і на своє місце під сонцем. Такі акції проходять по всій Україні. Повірте, я вчора лише з Києва, там проходять фестивалі, там проходять заходи, там проходять мітинги і інші форми, які говорять про те, що ми єдиний народ, ми український народ. Для українців це дуже велике значення має, тому що це мобілізує усі добрі сили на добрі справи, на перемогу, добра над злом. Це дуже, і це має слово має велику дуже силу, і ми цим користуємося. Наскільки цей захід є позитивним і необхідним, один єдиний, ну можна сказати, не мінус, недостаток, те, що дуже мало задіяно було людей, і на жаль, побільше людей до таких заходів потрібно нам закликати і залучати, тому що це є наша історія, і ми не можемо бути осторонь нашої історії і то, що відбувається взагалі в нашій країні і з нашими людьми. У Жашкові створили нове місто. Під такою назвою зареєстровано громадську організацію, яка заявила про свої наміри відстоювати інтереси та втілювати в життя ідеї молоді. Аби знайти однодумців, ініціатори об'єднання провели зустріч із жашківськими школярами. Громадська організація, як об'єднання однодумців, може стати потужною одиницею у вирішенні багатьох питань. Наприклад, в розвитку міста Жашків. У цьому переконаний молодий юнак Роман Мотузко, а тому зайнявся створенням молодіжної громадської організації. Про її основні завдання розповідав школярам, зокрема у міській школі номер 2. Основна мета – це є покращення нашого міста. Але для того, щоб це дійсно класно реалізувати, для того, щоб це дійсно зробити правильно, ми розбили її на 5 пунктів.
Перший пункт – це залучення молоді до громадського життя. Другий наш пункт – це підвищення рівня культури і свідомості. Наступний пункт – це контроль міської влади. Відповідно, останній пункт – це стимулювання розвитку нашого міста. Ідея створення такого об'єднання виникла не випадково. Роман навчається у Львові, де й познайомився з громадською організацією «Львівський молодіжний клуб». Плідна діяльність даного клубу спонукала до того, що і в Жашкові можна щось змінити. Один із львівських активістів поділився досвідом роботи. Ми зробили великий фестиваль «Графіті». Також в нас, якщо ви чули, у Львові проходить такий форум видавців. Може, Чувчук там приходять, приїжджають різні письменники, вказують свої книжки. Також ми є одним з організаторів цього такого форуму. Ми також займаємося різними екологічними штуками. Ми, наприклад, узеленяли наше місто рідне. Ми висадили біля 500-600 дерев на території різних шкіл, парків. Допомагали там нашому парку культури, бідному, який тепер чуть-чуть став схожим на парк. Громадська організація може принести користь не тільки місту, а й самим її членам, вважають ініціатори об'єднання. Розробка різноманітних проєктів та їх реалізація, спілкування з владою тощо – все це, мовляв, може стати своєрідною школою лідерства для молоді. Це вам дає розуміння, як працювати в команді. Далі. Наступний пункт – це є… Зараз модно це називати школою лідерства. Тобто це коли ви можете організовувати щось самостійно. Коли у вас є якісь організаторські здібності, коли ви відчуваєте не те, що ви є лідер. Ну, це в країнах Європи це є дуже часта практика, там існують. Ну, я так бачу, у вас тут є учнівський парламент. Ну, але це учнівський, а це чуть більш масштабніше, і тому ви будете, якщо ви до цього долучаєтесь, ви отримаєте величезний досвід. Далі. Також це організація різних спортивних дійств, таких научних дійств. Ну, це все дуже цікаво. Сучасна молодь – прогресивна, знаюча та активна. Приміром, старшокласники міської школи номер 2 уже мають масу ідей, як можна змінити на краще Жашків. А тому вважають, що об'єднання в громадську організацію для них буде корисним та ефективним. Я вважаю, що ця ідея по створенню громадської організації в нашому місті була досить непоганою, так як в нас справді є деякі проблеми, які потрібно нам вирішити. Побудувати спеціальні місця для того, щоб люди могли викидати своє сміття не просто на вулицю, а в відведенні для цього місця. Зробити більше суспільних організацій, де діти змогли б розкривати себе, тому що, і щоб це більш активніше розповсюджувалося, надавати більше можливостей, щоб створилось більше місць для відпочинку, тому що два парки – це, в принципі, для нашого міста замало. Можна зробити більше насаджень, зробити якісь культурні місця, створювати, організовувати якісь арт-пікніки, як наразі це модно, щоб молодь мала місце, де спілкуватися, знаходити нових друзів і тим самим робити культурнішою себе і тим самим робити крок до Європи. Європа починається з нас. Я думаю, що це досить непогана ідея, що наше місто потребує цього. І я думаю, що було б непогано створити якісь спортивні майданчики, дитячі, якісь робити флешмоби, організації, ну і секції якісь кафе, де могли б люди спілкуватися між собою, інтерактивні якісь. Я сама приїхала з міста Луганська, з зони АТО, і мені дуже подобається це місто. Воно дуже спокійне, маленьке. Я думаю, що я б тут могла б жити все життя. Першого травня набрав чинності закон про засудження комуністичного та нацистського режимів. Напередодні його оприлюднили в офіційній газеті Верховної Ради. Документ, зокрема, забороняє радянську і фашистську символіку, дає змогу відкрити архіви КДБ та НКВС і визнає УПА борцями за українську незалежність. Депутати Верховної Ради ухвалили закон ще 9 квітня. Президенту на його візування знадобилося більше місяця. А вже 22 травня на сесії Сорокотязької сільської ради усі радянські вулиці
вулиці декомунізували. Обговорення цього йшло, звісно, не один день, а вже досить давно. Під ліквідацію пішли назви Леніна, Радянська, Пархоменка, Ворошилова та Котовського. Їх тепер іменуватимуть відповідно Каштанова, Білоусівська, Степова, Перемоги та Молодіжна. Депутати і громада вирішили не прив'язуватись до історичних подій чи персонажів, обравши нейтральні назви. Робота по зміні назв вулиць та інших об'єктів, які носять радянські назви нині, проводиться по всіх територіальних громадах, адже якщо раніше це було добровільно, то тепер є обов'язковим до виконання. Телекомпанія «Жасмін» пропонує усім, хто має власну думку з приводу декомунізації та прагне її відстояти, висловитися в наших ефірах. Телефонуйте за номером, який зараз бачите на екрані, або приходьте безпосередньо до нас на студію. Як уже повідомлялося в попередньому випуску, на засіданні колегії відділу освіти відбулася презентація новітнього програмного забезпечення для школярів. Його розробляє та впроваджує компанія під назвою Plus One S і позиціонує як автоматизовану допоміжну освіту. Компанія Plus One S розробила програмне забезпечення згідно з навчальними програмами, затвердженими Міністерством освіти і науки України. Це додаткова допомога вчителям та учням, спрямована на повторення і закріплення вивченого. Поки що лише для перших сьомих класів. Вересня 2014 року ми працюємо над нашим новим проєктом, який називається «Автоматизована система додаткової освіти «Всі предмети». В цю систему були враховані всі, скажімо так, побажання учнів, вчителів і батьків за всі наші роки нашої праці. Значить, головна мета нашої системи – це перше – допомогти дітям у закріпленні шкільних предметів і знайомство з новими технологіями. І друге – це допомогти вчителям і батькам в організації навчального процесу, кожному зі своєї сторони. В нашу систему на сьогоднішній день, в наше програмне забезпечення, базові предмети такі як англійська мова, математика, українська мова, читання, «Я у світі», «Я і Україна», природознавство. Програма розрахована на початкову і середню ланку школи. Там ви можете побачити, де стоїть 8-9 і там 3 крапки. Чому так? Тому що ми постійно працюємо над розвитком нашого проєкту і постійно додаємо якісь предмети. Є також в системі додаткові предмети. Якщо базові предмети – це ті предмети, які безпосередньо мають відношення до шкільної освіти, і вони всі розроблені по тим підручникам, які більше шкіл використовують школа. Тобто, якщо це англійська, то там цілий перелік підручників, картів, КНЕС і так далі, закінчуючи британським підручником. Якщо математика, то це Богданович, якщо читання, то Савченко, ну і так далі. Додаткові предмети – це ті предмети, які не мають відношення до шкільної програми, але вони цікаві дітям. Тобто це на даний момент новітня інформатика, це там для дітей дуже цікавий матеріал про найсучасніші досягнення технологій і так далі. Математика, Майнкрафт і фізкультура. Основною перевагою навчальної програми назвали те, що вона комп'ютерна. А це, мовляв, повинно привабити сучасних дітей. Проте очевидно, що масштабною вона все одно не стане, принаймні поки що. Адже далеко не кожні батьки у змозі забезпечити дитину персональним комп'ютером. Більш того, для повноцінного функціонування програми потрібне підключення до інтернету, який для жителів сіл досі є розкішшю. Ми розробили таку систему мотивації. В нашій програмі є три режими. Це ігровий режим, фінансовий режим і контрольний режим. Ігровий режим, обираючи цей режим, якщо його обирає або батьки, або вчитель, то дитина на комп'ютері не зможе гратись в ту гру, яку вона обрала, поки вона не вивчить урок. Тобто ігровий режим, вибрав гру, яка подобається, пройшов урок, тільки тоді комп'ютер дасть доступ до цієї гри. Другий режим – це фінансовий режим. Наша компанія постійно виділяє бюджет на те, щоб мотивувати наших дітей до навчання. Обравши цей режим, діти мають можливість накопичити свої власні кишенькові кошти. Вони невеличкі, але, в принципі, це дітей дуже добре мотивує. В цьому режимі пройшов урок, отримав плату. Плата невелика, від 20 до 60 копійок за кожен урок, в залежності від складності. Але, в принципі, якщо дитина систематично вивчає предмети і правильно проходить тести, то має можливість накопичити свої кошти. І контрольний режим, ми його ще називаємо батьківський контроль. Чому? Тому що в цьому режимі
при наявності програми вдома на комп'ютері батьки можуть повністю заблокувати доступ до ігрових сайтів, доступ до соціальних мереж, доступ до всіх ігор, які знаходяться на комп'ютері. І дитина отримає до всього цього доступ тільки після того, як вивчить урок і зробить правильне завдання. Батьки ж в цьому режимі призначають свій пароль і вільно можуть користуватися комп'ютером. Маючи це програмне забезпечення в себе на комп'ютері, вчитель може дистанційно, якщо в нього хоча б половина класу користується цією програмою, вдома в дітей в нас тут, він може при наявності доступу до інтернету створити віртуальний клас. Що це йому дає? Вчитель може знаходитись чи в школі, чи вдома, сидячи за комп'ютером, він може переглядати журнал успішності свого класу або кожного учня окремо. Тобто вчитель дистанційно може бачити, які предмети на комп'ютері дитина вивчає, як проходить тести і так далі. Також вчитель може контролювати дистанційно навантаження по кожному класі або класу, або окремо, знаючи можливості тої чи іншої, індивідуально по кожному учню. Тобто вчитель дистанційно може виставити розклад занять на тому комп'ютері, який знаходиться вдома у учня. І учень, прийшовши додому і включивши комп'ютер, він в залежності від режиму не отримує той чи інший бонус, поки не виконає ті завдання, які поставили йому вчитель. Для апробації програми директорам шкіл роздали її безкоштовно. А от дітям доведеться купувати за гроші, адже проект комерційний і не підкріплений державними фінансовими вливаннями. У кожній школі я сьогодні надам отакий безкоштовний пакет. Що тут знаходиться? Тут знаходиться ліцензійна згода для кожної школи на безкоштовне використання нашого програмного забезпечення протягом 10 років. По-друге, тут знаходиться методичний лист. Це для тієї людини, хто буде займатися нашим проєктом в середині школи. Це може бути будь-який вчитель або навіть там є бібліотека. І скретч-карту – це код доступу до повної версії програми для кожної школи. Плюс до цього листівки – це інформаційні листівки, які ми просимо вас, щоб отримала кожна дитина початкової середньої ланки. Для чого? Там коротка інформація для батьків, і що саме головне, там є телефон і сайт. За інформацією районного відділу освіти, учні зацікавилися комп'ютерною програмою, а школи відзначили її оригінальність та доступність для дітей. Втім, придбали для себе програму поки що лише одиниці. Двадцять років на сцені дитячий танцювальний колектив «Веселка» Жашківського районного будинку культури відсвяткував свій ювілей, влаштувавши 15 травня концерт. Захід зібрав аншлаг у районному будинку культури, побувала там і наша знімальна група. У день народження колективу «Веселка» його учасникам ніколи було відпочивати. Як і годиться в артистів, трудилися на сцені, танцюючи та дивуючи публіку. Вітання слухали у перервах між номерами, за кулісами. Дозвольте від імені голови Жашківської районної державної адміністрації та заступника голови районної ради привітати вас з 20-річним ювілеєм. Протягом 20 років хореографічний колектив «Веселка» поширює українські культурні цінності, долучає до високого духовного світу нашу молодь. Неперевершеність та досконалість, професіоналіст та самовідданість, яке дарує «Веселка», авторитет і творче визнання добре відомі не лише на Жашківщині. На сьогодні ви є своєрідною візитівкою краю, окрасою і гордістю району. Грамоту за багаторічну активну участь у районних та обласних культурних культурно-мистецьких заходах, вагомий внесок у розвиток хореографічного мистецтва району, високу виконавську майстерність та з нагоди 20-річчя створення колективу. Щиро вдячний за те, що ви розвиваєте таланти, ну і без того талановитої Жашківщини. Я вам щиро бажаю, щоб ви створювали нові танці. Бажаю вам особисто духовного і фізичного натхнення, фізичних можливостей, щоб ви довго могли ще творити, щоб у вас було взаєморозуміння між дітками і вами. Сьогодні у колективі близько 200 учасників шкільного віку. Скільки їх було за два десятки літ, уже й не злічити. Увесь цей час юних танцюристів буквально переслідував успіх. Вони не раз поверталися на Жашківську землю із перемогами із конкурсів та фестивалів різного рівня. Отож, заслужено отримували і цього дня відзнаки, подарунки та вітання. Вітаю вас зі святом, 20-річчям творчого колективу «Веселка».
20 років, як ви думаєте, це мало чи багато? Я так оце сижу і думаю. 20 років, якби всіх зібрати тих учасників творчого колективу, які за 20 років підготовила громова Тетяна Яківна, то, мабуть, цього залу було б мало. Мабуть, те перше покоління, з якого починалося творчий колектив, вже сьогодні приводить своїх дітей. Тобто, дуже великий час пройшов і дуже багато творчих дітей підготовила, привела любов до танцю, до пісні. Тому велике, хочемо подякувати, велике спасибі сказати Тетяні Яківні за ту роботу, яку вона проводить. Побажати, перш за все, їх терпіння в цей нелегкий час, нових творчих ідей, досягнень, перемог. Ну і від нашого фонду ми такий подаруночок приготовили невеликий. Це сертифікат, подарунковий сертифікат на 12 тисяч гривень. Висловлюємо подяку Поліщук Олені Владиславівні, учениці хореографічного колективу «Веселка», за багаторічну активну участь у районних та обласних культурно-мистецьких заходах, популяризацію та розвиток хореографічного мистецтва Жашківщини. Висловлюю подяку Яровій Каріні Михайлівні. Незмінним керівником колективу залишається Тетяна Громова, котра своє життя присвятила хореографії та роботі з дітьми. Саме завдяки їй жашківські діти взяли участь у таких масштабних всеукраїнських проєктах, як «Крок до зірок» та «Зірки на сцену». Недарма на адресу Тетяни Громової цього дня лунало так багато теплих слів. Валентин Миколаївич передає вітання. Він зараз відбув у зону АТО і буквально вчора перебував у Авдіївці і зустрів нашого голову районної ради Клюця Миколу Григоровича, який теж передає вам вітання. Я бажаю її здоров'я, творчості, успіхів і нових танців. А ще я хочу сказати, що сьогодні ви вкотре побачили, яка працьовита ця жінка, як у неї багато дітей. І для кожної дитини потрібно знайти підхід, ключик особливий. Тому я, хоча я й жінка, схиляю перед нею свою голову. Зрозуміло, цього дня у залі зібралися не просто шанувальники народного та сучасного танцю, а батьки, бабусі і дідусі, котрі із переживанням та гордістю спостерігали за юними артистами. Я хочу подякувати Тетяні Яківні за підготовку діток, за заняття з ними, за такий розвиток, який вона доповнює школу своєю красою і мелодійністю. Що ви відчуваєте, коли ваша дитина виходить на сцену? Мабуть, як і кожна мама, гордість. Я в великому захваті від того, що моїй дитині подобається. Це дуже корисно і для здоров'я, і для розвитку дитини. Я тільки за. А що ви відчуваєте, коли ваша дитина виходить на сцену? Захват. На рахунку колективу «Веселка» більше 200 виступів на сценах області та України. Він увійшов до першого видання каталогу «Юні таланти України 21 століття». Поки найменші учасники «Веселка» ще не розуміють значення цих досягнень, їм просто подобається танцювати. Мені подобаються дуже танці. Як ми займаємося, мені подобається танцювати і виступати на сцені. Там дуже весело, там можна танцювати, там пісні забавні. Подобається виступати на сцені, отримати всякі призи. Мені подобається танцювати. Виступати на сцені і всі дивляться, це дуже гарно. Подобається гарно танцювати. Народна мудрість стверджує – хочеш жити весело – танцюй. А безтурботні діти, як ніхто, вміють радіти життю. Власне, такою безпосередністю і завойовують учасники колективу «Веселка» прихильність глядача ось уже 20 літ поспіль. На сьогодні це була вся інформація, яка, сподіваюся, була вам корисною і цікавою. Повтор дивіться у понеділок о 9 ранку та о 19:30 вечора. Будьте щодня в такий час разом з телекомпанією «Жасмін». І вже в найближчих програмах зможете дізнатися про таке. Членів Жашківської громадської ради навчали на семінарі тренінгу. Пасічники б'ють на сполох. Цьогоріч по Україні загинуло до 40% бджіл. У відділі освіти започаткували виставки талановитих дітей. Першою стала юна майстриня з Баштечок, яка представила роботи з бісером. Урочисте відкриття краєзнавчої кімнати музею в селі Пугачівка.
районні навчально-польові збори з предмету «Захист вітчизни». У районі знову обговорювали закон про добровільне об'єднання громад. У Житниках виник конфлікт між орендарем ставу та місцевими жителями. Та продовжуються конфлікти, причиною яким є земля. Жашківські волонтери отримали відзнаки за допомогу бійцям АТО. На земельній комісії районної ради гостро стояло питання по затвердженню нормативно-грошової оцінки одному із сільгоспвиробників із села Конельська Попівка. Волонтери Жашкова відправили автівку на потреби розвідника у зоні АТО. У Воронецьку школу завітали бійці Азову, які познайомили учнів з правилами надання тактичної першої медичної допомоги. Жашківська музична школа привезла нові перемоги з престижного конкурсу «На дросся». На комісії районної ради з питань освіти та культури розглядали можливість ліквідації 4 шкіл у районі. Ми працюємо для вас, тож не забувайте повідомляти нам про цікаві події із вашого життя та непересічних людей із вашого оточення. Телефонуйте 611-21. З вами була Людмила Бендовська. Нехай усі новини в вашому житті будуть тільки позитивними. І вірте разом з Жасмін. Все буде добре. До зустрічі.